Під Бахмутом на Донеччині загинув киянин Євген Оліфренко. Йому було 33 роки. 24 лютого Євген зустрів у військовій формі та з рюкзаком. Він мобілізувався до 206-го Київського батальйону територіальної оборони, а закінчив свій бойовий шлях у 1-й окремій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна. За цей час Євген воював під Миколаєвом, був гранатометником і мінометником, навчав іноземних добровольців, які захищають Україну, і командував взводом. В останні тижні його підрозділ до останнього захищав Лисичанськ на Луганщині, однак він зумів вивести свій взвод із напівоточеного міста неушкодженим. Він загинув, захищаючи кожен метр української землі. У героя залишилася дружина Марія та донька Дзвінка, батьки, сестра, брат, друзі і всі, кого він захистив своїм подвигом. Ми будемо завжди пам'ятати про кожного, хто віддав своє життя за Україну. Світла пам'ять.